Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас 4 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В даному відео хочу показати сорт яблук осіннього терміну достигання американської селекції під назвою Макінтош. Оце вже третій рік, як почав цей сорт в мене в саду плодоносити, я ніяк не можу встигнути його обірвати. Постійно приїжджаю, і він, в принципі, весь на полу. Оце мінус такий, що просто капець цього сорту. Оце захожу з козирей зразу. А по смаку, ну, мамка каже, дуже подобається. Таткові теж дуже подобається. Мені так. Ну, нормальне яблуко з винним присмаком, солодке, з кислинкою. Ну, це, що постійно підходиш, ну воно вроді зелене ще. Пробуєш, теж зелене. Приїжджаєш через 3-4-5 днів в сад, бляха, воно все на полу. Ну що це таке? А ну скажіть, будь ласка, у кого які спостереження по цьому сорту? Те ж саме, що і в мене. Вроді і дерево, і загрузка була непогана. Але ну, ось на 4 вересня, виходить, воно посипалося. І щоб вітер дуже дув, не було такого, оце сьогодні тільки. Ну я зранку приїхав, ще вітра не було, а воно вже все на полу. Коротше, ось отак виглядає мій врожай макінтошу вже третій рік поспіль. Напевно, я його або перещеплю, або я не знаю, бо мені не подобається оце така фігня. Постійно приїжджаєш, яблука, а що з ними робити зараз? Ну тільки на сок. Або на сушку. Вони побиті, вони зберігатися не будуть. Вон вони. По всьому саду, бляха, розкидані. Ну що, давайте зараз обірву те, що залишилось. З вами побачимо. Та десь через тиждень хай полежуть. Вон ще там на гільці трохи є. Вони там як зелені ще на вигляд. Нема того румянцю гарного, який повинен бути. Трохи полежу, а потім з вами продегустуємо. А ви відпишіться, коли і в якому регіоні ви збираєте цей сорт в сховище. Бо я ось кажу, 4-1 вересня воно вже все на полу. Так що не дуже мені подобається оця риса цього сорту. Сьогодні в нас 23 вересня. Трохи полежало яблучко на дозарюванні. Давайте зараз побачимо, яка вага. І разом продегустуємо. Так, оце невеличке, 164. Оце побільше, 215-14. Це ще більше, 262. У яблуку зараз такий гарний запах. Так, його нюхаєш, дуже такий винно-солодкий такий запах. Клас. Зараз попробуємо, який смак. Так, ну ось є і отакі малі, дрібні. Так, це якщо його буде дуже багато, це буде, напевно, такий по 120 грамів. 157, куди ти? Ні, 160. Так, забарвлення у нього в моєму регіоні не дуже мені подобається. Тільки оце, де сонячна сторона, він такий з таким гарним рум'янцем. А так воно таке зеленкувате. Ось отак. Так, що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині, який у нього смак. Так, давайте ось оце попробуємо. На ньому такий восковий нальот. Є на дотик сухе. Так, розрізаємо. На даний момент хрустке. Ось така м'якуш біла. Опа. Так, давайте ще оце маленьке розріжемо. О. Так. Ось таке. Так. Ну а тепер давайте побачимо, що в нас по цьому, по соку. Ось бачите, соковите. Сок тече, брижжя. А яблуко саме не дуже тверде. Це для тих, хто не полюбляє дуже тверді яблука. Так, давайте промірюємо цукор, який у нього. Так, цікаво.
Так. Є. Дивимося. 14. Ну, доволі непогано. Так, ну а тепер пробуємо на смак. Смак солодкий, з свинним присмаком. Є кислинка. Шкірка, чесно кажучи, дуже така тверда. Така вона. Їсти можна, але я б її ще чав би. Дуже запашне таке ароматне яблуко. Смак доволі добрий. Так, але оце, що воно сипеться кожен рік, оце мені дуже не подобається. Я оце врожай цього року пущу на сідер із-за того, що воно ось таким гарним таким винним смаком і дуже запашне. Побачу, що з нього вийде. Якщо мені сподобається сідер з нього, то залишу його чисто для соку і сідру. Якщо не сподобається, перещипну. Бо, наприклад, зберігати його неможливо, бо воно сипеться, б'ється і все. І куди його? Треба зразу на переробку. Або сік, або цей сушка, або вже на сідер переганяти його. Тобто, ну, воно, ну, не буде зберігатись. А зривати його зеленцем в мене ось вже третій рік не виходить. Так що якось так. А в принципі, яблуко смачне на цей період, якщо нема нічого погризти, нормальне, смачне, не тверде, соковите. Скільки воно буде зберігатися, чорт його зна, не знаю. Зберігати не буду. Оце тільки буде час на днях його в місті з ерою і з редпешеном переб'ю, перетовчу і на сідер пущу. Так що ось отаке. У кого є які доповнення по цьому сорту, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Є трохи живців для щеплення цього сорту. Хто хоче собі завести сорт яблук Макінтош, можете звертатися. Так, всім гарного дня, до побачення.